Прогресивні технології, цікаві думки, і ми, Лавік та Санія, тут у наступній нашій годині нашої програми стартап-шоу «Одне з кафе три в одному». І ми сейчас узнаємо о том, где ж найти дешевые билеты на самолет и гостиницы. При цьому, які додатки вам допоможуть під час мандрівки? Як завести 100 друзів во всьому світі, не маючи при цьому 100 рублів, розкаже нам наш гость Олександр Чеван. Олександр Чеван – тревел-блогер. Побував у 42 різних країнах і відвідав понад 300 міст. Його блог alexchebanlifejournal.com щомісяця відвідує більше півмільйона людей. Працює дитячим лікарем-реаніматологом. Ми дуже раді тебе бачити здесь. Здравствуй. Бачиш наші червоні очі? Все це через тебе. Зайшли на твій блог і застрягли там взагалі до ранку. Я совмещаю основну роботу в клініці, також з клінічними дослідженнями нових препаратів в медицині і путешествия. Я маю гибкий графік, можу варіювати цим графіком і путешествую один-два рази в місяць, на вікенд, ну плюс 1-2 дня. Так а як ви стали якраз тревел-блогером? Блог появился, скажем, абсолютно спонтанно. Я веду блог с 2010 года, то есть чуть более 3 лет. Блог – это реализация моей идеи не сохранять все только в своих архивах. Очень многие люди ездят и привозят из путешествий тысячи-тысячи фотографий, которые никогда не возвращаются. Як заощадити на подорожах? Путешествие – это как дорого, так и бюджетно. Путешествия, они строятся, делают бюджетными только тот момент, когда вы все делаете сами. Чем меньше посредников от вас на пути к вашему месту пребывания, на краткое или долгосрочное какое-то время, тем меньше у вас вы тратите денег и тем больше интерес вызывает сам процесс подготовки, в отличие от путешествия. Надо начать с желания. Конечно, я говорю сейчас о путешествиях за границу. Вот как перейти к этому и как это сделать первый раз, самому получить визу, арендовать какое-то дешевое жилье, познакомиться с местным жителем. Олександре, разом з Лавіком ми вирішили зробити свою мандрівку і вийшли на вулиці Києва для того, щоб взяти інтерв'ю у наших мешканців та гостей міста і дізнатися, що вони думають щодо мандрівок. Де краще відпочивати, в Україні, за кордоном, або ж Турція, Єгипет, Європа? По-різному, мені подобається в Україні. А де? В Одесі. Поки ще не придумала. Надаю перевагу вітчизняним курортам. Якби у вас була можливість обрати між Єгиптом та Європою, куди б ви поїхали? Звісно ж, Європа. Європу їжджу, до Турції не їжджу, не дуже подобається той край. Голландія, Вінна, Венеція. А якими користуєшся додатками, або ж мобільними, або ж в інтернеті, які дозволяють заощадити гроші? TripAdvisor, є така програма. Не користувався ще ні. Booking.com. Дівчата, заждіть нас, ми вдома! Як ви відпочиваєте, в Україні або ж кудись їздите за кордон? Їздимо, звісно, за кордон. Де краще, в Україні або ж за кордоном відпочивати? Скільки грошей ви витрачаєте на відпустці? $1000. О! Ось так треба вміти заощадити. Я вам дякую, добре відпочити. Як краще мандрувати? Это может быть абсолютно студенческий вариант, когда вы оплачиваете только переезд, может быть, из Киева в Европу, перелет. Дальше путешествие может быть абсолютно бюджетным. Во-первых, это автостоп. Это бесплатно. Практикуешь, да? Практикуешь автостоп? Я с этого начинал. Какая была первая страна, куда ты поехал? Ну, это Европа. Я доехал туда на автобусе. Самолет тоже сейчас такой же бюджетный. В пределах там 50 евро можно без проблем найти перелет в Европу даже дешевле. Ого. А какие краще лоукосты выкористовывают? Як раз для цієї мети. Із Києва літає кілька лоукостів. Літає в Турцію лоукост, називається Pegasus авіакомпанія. Літає в Стамбул. Із Стамбула вони пропонують отличні стиковки по Ближньому Востоку, по Турції. Літає Wizz Air. А які підводні камені якраз є у таких лоукостів? Любой лоукост і любая обычная авіакомпанія – це бізнес. Тобто і там дійснюють определенні правила. Якщо, покупая білет у обычной авіакомпанії, ми отримуємо з вами повний цикл від регистрации в аэропорту, багажа, питания, еще чего-то, все абсолютно включено, это имеет фиксированную цену, то у лоукоста эта цена, она делится на каждую из услуг. То есть вы покупаете просто набор услуг. Одна услуга – это перелет, вторая – это питание на борту, третья – это багаж, четвертая – это ручная кладь и даже регистрация в аэропорту, за которую надо заплатить. Это очень хороший вопрос, потому что даже из Киева сейчас введена услуга онлайн-чекина, которая бесплатна в интернете. Для любого прогрессивного молодого и немолодого человека это не проблема, это одна минута. В аэропорту, придя в аэропорт, вы заплатите за эту услугу 15 евро. Вот это тот момент, где можно сэкономить. Обалдеть. Ты зарабатываешь деньги на том, что ведешь блог? Есть ли какая-то от этого прибыль?
Блог у меня частично монетизирован. Поскольку это Как? Это является только моим хобби. Поэтому я могу располагать своим ресурсом, и я могу варьировать своим интересом введения этих материалов. Кроме прямой рекламы, вот показа баннера, вот рекламы какой-то услуги, которая появляется в блоге, я еще имею непрямую монетизацию, то есть бартер. Когда я конвертирую ресурс информационный своего блога, отзыв об авиакомпании, отзыв об отеле, отзыв о трансфере или какой-то услуге, я конвертирую в эту услугу. То есть, приезжая в какое-то место, я получаю бесплатный перелет для себя, для семьи, проживание в отеле, но взамен я делаю прекрасный репортаж. И не потому, что я должен сделать прекрасный репортаж, потому это что... очень важно, потому что мне действительно нравится. И вообще, моя главная концепция — это быть позитивным. Якщо отель вас запрошує, каже, зробіть, будь ласка, нам фотографії, зробіть нам якийсь текст, знову ж таки, так, і зробіть його на своєму облозі, і ви там приїжджаєте, а там, наприклад, ну, немає рушників, так, ви пишете, немає рушників у душовій кабіні, так? Да, тобто це по чесноку, як то кажуть. Я не маю обмежень, я можу писати все, що хочу. І тому ви пишете правду. Нету полотенца, я скорее так и напишу. Но, безусловно, если меня приглашают, стараются сделать все по максимуму, если это журналист или блогер. Конечно, пытаются угодить в каждом моменте. Я так розумію, що з нашим гостем ми будемо спілкуватися ще, можемо спілкуватися просто до вечора. І справді так воно і станеться. 16:30 – це наступна наша зустріч, коли ми побачимо знову Олександра Чебана і зможемо дізнатися ще багато-багато сюрпризів, секретів, які нас очікують під час подорожі. Ще й полезних. Так, отже, Лавіка і містер Сані. І 16:30 на наших годинниках, як тільки натікає, ми одразу тут на ваших екранах. Зустрічаємося здесь же на М1.